Друзі, не розлий вода. Венесуелець підібрав скаліченого папугу, від якого відмовився господарі. І тепер катає його на велосипеді вулицями Каракаса і розповідає про свого товариша у соцмережах. Заради чого, розповість Анна Філь. Виїхати за місто і підкорити кілька крутих схилів – улюблене заняття для Едуардо. За фахом він архітектор, а ще палкий шанувальник велоспорту. Захоплення спортсмена поділяє і його компаньйон – папуга на ім'я Пікассо. На прогулянки їздять завжди разом. Випадкові перехожі часто зупиняються, щоб привітатися та сфотографуватися з незвичною парочкою. Який красунчик! Здається, я йому сподобалася. Едуардо підібрав свого пернатого друга ледь не на вулиці. Попередні власники від птаха відмовилися, не мали грошей, щоб його утримувати. У дикій природі Пікассо б не вижив, бо має скалічене крило. Мій папуга вже ніколи не зможе літати, але я помітив, що він щасливий, коли катається зі мною, сидячи на плечі. Мабуть, радіє вітерцю та свободі, уявляє, як підкорює небеса. Птах належить до виду ара. Це найбільші та найяскравіші папуги. Їх приручали ще давні індіанці, бо ара добре уживаються з людьми. Тому в Каракасі синьо-жовтих красенів стільки ж, як в Україні голубів. Я хочу показати людям, що ара – розумні, шляхетні, віддані птахи. Їм потрібна любов і турбота. Тут усі звикли до папуг, які літають де хочуть. Але слід пам'ятати, що пернаті можуть бути справжніми друзями для людини. Поїздки зі своїм крилатим товаришем Едуардо регулярно знімає на відео і викладає в соцмережі. Завдяки цьому вони вже стали місцевими знаменитостями. Едуардо сподівається, що його історія надихатиме людей бути добрішими та піклуватися про братів наших менших. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.